Хмельничанки Софія Бех та Іванна Гуменна про акцію дізнались з інтернету. Кажуть, вперше беруть участь у флешмобі. Я з радістю прийняла участь у акції «День селфі». Мені дуже сподобалася одна картина, і я її з великим задоволенням виставлю до свого інстаграму. Обов'язково, коли ще будуть проводитись такі заходи, я обов'язково на них прийду. Хмельницький обласний художній музей у міжнародній акції «Участь у Селфі Дейс» бере вчетверте, каже науковий співробітник закладу Ольга Нікітіна. Та додає, таким чином популяризують мистецтво. Сьогодні вже котрий рік Хмельницький обласний художній музей долучається до всесвітньої акції «Музеум селфі». Тобто з року в рік всі прогресивні музеї світу започатковують один єдиний день, коли відкривають свої експонати не просто для того, щоб ними помилуватися або віднайти якесь в них філософське значення, а зафіксувати себе поряд з ними і посперечатися не тільки в якості самого фото, але й в якості оригінального підходу до його творення. Для того, щоб стати учасником флешмобу, потрібно прийти до музею, який бере участь у заході, зробити селфі на фоні експонату, який найбільше сподобався, та опублікувати фото у соціальних мережах з відповідним хештегом. Саме там працівники обласного художнього музею будуть відслідковувати світлини із відповідним хештегом «Музеум селфі» та «Хмельницький обласний художній музей». У мистецькому закладі діє 5 виставкових залів. У будь-який з них можна зробити селфі з експонатом. Проте є лише одне обмеження – фотографуватися без спалаху. Це шкодить експонатам. Хмельницький обласний художній відчинив ще з самого рання свої двері для поціновувачів селфі та взагалі світлин. І вже на цю годину, тобто на обід, в нас біля 4 десятків було відвідувачів, і ми вже з нетерпінням чекаємо найоригінальніше фото, адже найкрутіше селфі отримає від нас спеціальний подарунок – це 2 квиточки на наступну нічну екскурсію. А це Хмельницький музей-студія фотомистецтва. Хмельницький музей-студія фотомистецтва долучився до міжнародної акції «Музей Селфі Дей». Ця акція проводиться вже вп'яте. Наш музей приймає участь у ній другий рік поспіль. Віталій Савін каже, минулого року до такої акції у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва долучилося 10 хмельничан. Дарина Денисенко, Вікторія Бондар, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр.